Карантинний вплив був колосальний для усіх секторів економіки. Зупинили 60% малого та середнього бізнесу. Особливо важко прийшлось тим, хто не міг повністю перейти на онлайн-формат. За офіційними даними Держстату, під час самоізоляції не працювало біля 3 мільйонів українців. А якщо рахувати людей, які не були оформлені по труду, то цифри доходять до 7 мільйонів осіб. Більшості не заплатили заробітну плату за березень-квітень. А від третини до половини офіційно працевлаштованих людей відправили у відпустку за свій кошт. Якщо дивитись інфографіку за даними InfoSapiens, то майже 70% українців відчули негативні наслідки карантину. У 60% погіршився фінансовий стан, а 40% були оптимістичними і планували пережити карантин без значних. Втім, ще майже 40% відчули спалах коронавірусу на доході своєї родини. А 16 взагалі залишились без доходу, і ще 14 втратили роботу. Звісно, якась частка людей мали збереження та принаймні якусь фінансову подушку. Але наскільки її вистачило? Компанія Градус провела дослідження на цю тему. У майже 7% населення грошових ресурсів вистачило б на кілька днів, у 12% на один тиждень, а майже 17% українців протрималось би 2 тижні, а менш ніж 6-3. 15,5% земляків відклали достатньо грошей на 4 тижні, а грошей на 1 чи 2 місяці було в понад 16% людей, а на 3-4 місяці стало тільки в 5,5% населення. Тож, цей карантин показав, що відкладати треба в будь-якому випадку. Звісно, треба оптимістично ставитись до власного майбутнього і не боятись усе життя примарного лиха, яке може знову наступити. Однак на різні випадки життя необхідно мати фінансову подушку.